пошло, наконец-то. Ну, да. Пропал 5 июля. А по дали ми 6 июля. Два роки тому лорд вибіг з двору та кудись зник. За словами Наталії, свідки бачили, як його викрали. Жінка зверталася в поліцію, писала оголошення, але все марно. Де він знаходився, що це за не люди були, щоб довести собаку до такого. Я взагалі не розумію, як, зачем потрібно було воровати цю собаку, якщо він вам не потрібен. До останнього сподівався на повернення собаки онук Наталії Єгор. Разом з бабусею він вчив та доглядав ще маленького Алабая. Я ж намагався відкрити калітку, коли у мене не було ключам, гавкав. Посмотрите, що це я і понял то, що це я і перестав гавкати». Де був ці два роки собака? Хто зна. Проте останній місяць хвора лабай жив у комунальників. Про це власниця лорда Наталія дізналася від подруги з Австралії, яка побачила оголошення в інтернеті. П'ятиразове харчування та здоровий сон. Тепер собака знову звикає жити в нормальних умовах. Коли я його відділ останній раз два роки назад. Це була совершенно другая собака. в половину больше ухожений пьес. Он зараз у нас лисий. А да, апетит. да, апіті. Тоді моно мені ми не знаємо, чим його кормили. Поставити діагноз ветеринар пообіцяв уже сьогодні, бо лікувати потрібно якомога швидше. Цілодобовий нагляд посилене харчування і спокій. За словами лікаря, лорд одужає приблизно через півроку. Але і потім собака потребуватиме уваги і любові. Наталія зізналася, тепер без лорда своє життя не уявляє. Це член сім'ї наш. Він дуже добрий, очень такий, що його от діти з ним гралися постійно. Він і тоді не було обділено увагом. але Зараз, звісно, будемо і все, головне нам стати на ножки, вилічитися. Жінка упевнена, вона повернула друга завдяки небайдужим людям.